Поліцейські, які патрулювали вулицю Героїв Крут, стали свідками ДТП. Водійка машини «Шкода Октавія» не дотрималася правил дорожнього руху і зіштовхнулася з іншим автомобілем. Керманичка автомобіля «Шкода», виїжджаючи з прилеглої території, не надала переваги в русі та допустила зіткнення з транспортним засобом «Мерседес», водій якого рухався головною дорогою. В результаті зіткнення люди не постраждали. Через порушення правил дорожнього руху на керманичку «Шкоди» склали адмінпротокол.